Ну, что говорили, ахахах, русские белины, ахахах, русские белины, ахахах, русские белины, ахахах, русские белини. І мені це стукнуло тоді. Думаю, а чим горші наші вечірні пісні? Золото, ладан і смірно. Їм в сні об'явилось, щоб не ворочались до Ірода. Справа в тим, що це не то, що. Розумієш, люди часто так сидів, як копаний, і сидів, просто голова розривалася, голова перекладав, нічого подобного. Я переклав, дав пані величкі, отакі кусочки. От Матвія, свята Євангелія, глава 1. Родився Ісус Христос. От як було, як Ісус Христос родився. Після заручень матері Його Марії з Йосипом, перед тим, як вони побрались, стало відомо, що вона має в животі від Духа Святого. Ой, хто говорить, що ми поляками, білоруси були такою відповіразності, свідомості. Ясно, я переосмыслить, значит, треба перекинутися мисленно в той час і на ту територію, в Палестину і початок нової ери. А потім переносився в початок 20-го століття до свого дідулі. Виявляв, що він тут, що це я перекладаю, він перекладає. І що це, щоб воно було похоже на ту мову. Тому що вже у батьків вона була трохи зіпсована. А Йосип, мужик її, був чоловік праведний і не хотів на її неславу пустити. То він хотів тайно дати їй волю. Але як він подумав про гете, то явився йому в сні ангел Господній і сказав: Йосип, син Давидов, не бійся взяти Марію, свою жінку, бо роджене їю, то від Духа Святого. І приведе вона сина, і даси йому ім'я Ісус. Що люди не розуміють русское, розуміють, не для того. А як заховати те саме, як заховати, тому що вона наверняка розбирається. Вот що.